Нарешті у Бердичеві справжнє футбольне свято. Винуватці – одразу двоє. Дитячо-юнацька спортивна школа, якій виповнилося 10 років, і ФК Бердичів, за яким визнали перемогу у чемпіонаті Житомирської області. Як справжніх героїв зустрічали на сцені тих, хто віддав школі і футболу все своє життя, і тих, хто тільки зовсім нещодавно вдарив по м'ячу. Історія бердичівського футболу бере початок в 20-х роках минулого століття. Тут виховувалися команди, учасники всесоюзних спартакіад і зустрічей. Розпочинали кар'єру відомі спортсмени Анатолій Пузач, Сергій Заєць і Володимир Шишков. Нині традиції продовжує дитячо-юнацька спортивна школа і ФК Бердичів. Було прийнято рішення, що о створенні дитячої спортивної школи при спортивному комітеті. І от, коли це було рішення прийнято, в 1997 році на базі, от тут на стадіоні, відкрилася дитячо-юнацька спортивна школа, яка насчитувала 5 відділень. Це відділення футболу, боксу, легкої атлетики, волейболу. З 2005 року у ДЮСШ діє єдине відділення футболу. Вихованці школи здобувають перемоги не тільки у своїй області, а й за кордоном. Юнаки 92-го року народження, яких тренує Ігор Лисюк, вперше на Житомирщині стали переможцями всеукраїнських змагань з футболу на призи клубу «Шкіряний м'яч». Аплодують бердичевлянам у Німеччині і Голландії, де команди Олександра Підгорчука, Анатолія Гуменюка посідають призові місця і стають чемпіонами. Відповідальні і талановиті тренери – гордість спортивної школи. Зібрали, скажімо, найкращих, зібрали тих діючих, зібрали людей, які професійно відносяться до своїх обов'язків. Це і старожили тренерського цеха Копитка Леонід Степанович, Кірносенко Володимир Бориславович, Клочков Борис Борисович. Це люди, які попрацювали вже певний період, Репутацький Олександр Миколайович, Гуменюк Анатолій Олександрович, Лисюк Ігор Леонідович, молоді тренери Копитка Сергій Леонідович, Шумило Ігор Володимирович. Це ті, хто на сьогоднішній день готує наймолодших юнаків. Я думаю, у них все вийде, тому що вони зараз тренуються кожен окремо з віковою групою, і це професійний підхід. Остання велика подія для бердичівського футболу – перемога ФК Бердичів у чемпіонаті області. Попри перипетії, камінетні тяганини навколо золотих медалей – кращі таки бердичівляни. Востаннє місто святкувало перемогу у чемпіонаті області у 1990 році. Була така напрацьована така сама ідея, звичайно, щоб вже ФК Бердичів виходив десь на більший рівень. Але стосовно сьогодні, як то кажуть, з фінансами в нас трошки затруднення. Ну і в цьому вина, я вам скажу, опять же, цього пана Щука. О, якби ми заздалегідь були нагороджені. От, і міська рада, і сесія врахували би це, а так, розумієте, все воно було з запізненням, і, звичайно, бюджет, який на сьогодні, ну, не такий, як повинен бути, щоб грати в Амартовській лізі. Усім, хто був на полі, тим, хто всім серцем болівав за рідний футбол, на святі вручили багато нагород. Дізнатися більше ви зможете у наступні вихідні. Телеканал «Вік» транслюватиме урочистості.